У селі Сміліщі на Черкащині військовослужбовця побив нібито місцевий кримінальний авторитет через конфліктну ситуацію з батьками військового. Про це пишуть у мережі. Згодом у соцмережах поширили відео з вибаченнями нібито від військового за своїх батьків. Про це інформує Радіо Свобода. Згодом у Національній поліції України повідомили, що за фактом даного інциденту розпочато кримінальне провадження. Під час допиту свідків у рамках розслідування кримінального провадження за фактом побиття колишнього військовослужбовця у Смілі на Черкащині слідчі встановили, що зловмисник вимагав від ветерана гроші за номерні знаки транспортного засобу, які він зняв з його автомобіля. Відповідно, надана додаткова кваліфікація події – вимагання. Водночас повідомляємо, що у кримінальному провадженні, розпочатому за хуліганство, частина перша змінена на частину другу, оскільки встановлено, що напад на ветерана відбувся за участі групи осіб. Наразі прокуратурою погоджено повідомлення про підозру за вимагання та групове хуліганство основному фігуранту. Підозра у передбаченому кримінальним процесуальним кодексом України спосіб вручена шляхом передачі батькові нападника. Слідчі працюють над отриманням повної інформації для надання юридичної оцінки діям інших учасників конфлікту, написали у поліції.